У Житомирі проживає майже 6 тисяч людей, причетних до ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній станції. Леонтій Дубок розповів, що кожного року 26 квітня приходить до пам'ятного знака вшанувати пам'ять тих, хто загинув від радіації та хвороб, спричинених Чорнобильською аварією. Чоловік говорить, що у той час працював електромонтером на Чорнобильській АЕС, і його бригада з перших днів допомагала в евакуації населення міста Прип'ять. Я сьогодні тут для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих, які загинули, віддали життя за живих, які закрили собою цей ядерний реактор. Аварія застала вдома, це ніч була, всі відпочивали. Евакуювали нас через 38 годин. Житомирянин Володимир Антоненко з перших днів аварії у Чорнобилі керував батальйоном хімічної розвідки. Ми називали себе батальйоном смертників. Чого ми називали себе так? Тому що після кожного викиду мої солдати, а мені придали ще пожарний батальйон Одеський, от моєму батальйону, після кожного викиду потрібно було обробити будинки навколо реактора. І це робили солдати. У складі зведеного загону працівників внутрішніх справ поїхав у Чорнобиль Анатолій Ковальчук. Після повернення через опромінення захворів. Ліквідація відбувалася у Чорнобильському районі, там, де є 5 сіл відселених в цей період. Це Довгий ліс, Мотилі, Омельники, Нове Шарно. Забезпечили правопорядок, збереження майна. Я був місяць. Зараз приходиться весна-осінь прокапуватись, підліковуватись, отримувати ліки. Лідія Жолудь – вдова учасника ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній станції. Жінка розповіла, що її чоловік Геннадій із перших днів аварії у Чорнобилі і був командиром загону гелікоптерів. У Чорнобиль він попав 26 квітня і був там до 30 жовтня. Виконував роботи на вертольоті К-26 як пілот. Які роботи він виконував на вертольоті? Контроль окружаючої середи. Вони в Києві базувались, вертольоти їхні були в Києві. От. Положили його в госпіталі, признали непотрібним працювати в авіації. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.